Ось дивіться, будь ласка, вашу квартиру вам повертають. Відповідно, вони вже не є власниками ваших квартир. Все. Я вас вітаю. Доброго дня. Доброго дня. Оцей факт, що зараз відбувається з нами буквально останні тижні, це свідчення того, що свіжий вітер повіяв із того туману правового нігілізму, яке ми переживали 10 років. 10 років. Да. 10 років і до цього часу захоплені квартири, ми туди доступу не маємо. В общем, початку 9-го року помирає одинока немолода жінка в центрі Києва, там біля площі Перемоги. І в неї нікого не було там із близьких першої лінії родства. От тільки двоюрідні брати і сестри. От. Ну, ми, так сказати, ви двоюрідний брат. Двоюрідний брат. Поки ми оформляли, так сказати, почали оформляти спадщину, появились земляки наших батьків із Чернігівської області, молода пара. І сказали, що ми родичі цієї, і назвали свою бабку, яка дійсно живе по сусідству там з нашим дідом жила. Mm-hmm. Ну я знав, що це ну сусідка, ну всі сусіди розуміло. Близько. Приїхали mm-hmm. на погорі, захопили ці квартири. І не пускають. І не пускають. А ви не встигли переоформити просто? Нічого, нічого не. Звертались ми в поліцію, в прокуратуру. Поліція каже, визначайтесь в суді. Суди ми два рази виграли, від районного до Верховного. Їм допомагало, я вибачаюсь, управління нотаріату і управління юстиції. Нотаріус – третя державна нотаріальна контора. Вони не признають рішення суду, Верховного суду. Там написано, оскарженню не підлягає. А вони дають, вони кажуть, ну це вони не доказали, що вони не родичі, а насправді вони родичі. Ми звернулися в управління нотаріату. Нотаріат їх підтримав, каже, ну нотаріус, вона має право. Ми звернулися в управління юстиції, та сама історія. Ми перейшли в першу нотаріальну контору державну, і там погодились нам видати свідоцтво про право на власність. І коли вона почала виписувати, ну, в комп'ютер включає, треба зареєструвати. Вона каже, почекай, так вони ж продані квартири. Як? Ну дивіться, ось отак. Я кажу, ну подивіться, там і та дев'ята може бути. Вона да, і дев'ята продана. Вони просто перереєстрували, тому що вони розуміли, що є рішення суду Верховного, да, що да. зараз приїдуть, перереєструють да. квартиру. Вони да. зрозуміли, що треба зробити ще одну купівлю-продаж. І перереєстрували на якихось бабушку з Донецької да, області, Донець, якої да. взагалі немає. Я так розумію, що вони так і проживають, ці люди, в цій квартирі. Так? Ті самі, да. Коли ми дізналися про те, що такий випадок, ми намагалися порушити порушили кримінальну справу. Саме перше для того, щоб забезпечити, та просили накласти арешт для того, щоб ця квартира може знову піти. На сьогоднішній день змінюються тільки слідчі, і все. Дзвонимо міністру юстиції. Так, дзвонимо міністру юстиції, можемо, вони ж там новий центр відкрився протидії рейдерству, може ми там зараз ще. Да, з'єднайте, будь ласка, з малючкою. Алло. Денис, привіт. Ну, у нас ситуація з рейдерським захватом квартири. Да, ми хочемо приїхати тоді в цей центр, який ви відкрили. Ага, все. Ми поїхали тоді. Давай. Давай. Ну, поїхали. Да? Да, yeah. Поїхали. Да. Комісія тут розглядається скарги, де наш скаржник. Доброго дня. У вас проблема в кардіо органі? Так. Сідайте, будь ласка. Сідайте. Вітаємо всіх на засіданні комісії з питань розгляду скарг у сфері державної реєстрації Міністерства юстиції України. Ми розглядаємо скаргу. Комісія розглянула скаргу
пана Юрія Рашенка. Прийнято висновок, підписаний членами комісії. Згідно встановленому порядку ми надаємо його вам разом з проєктом наказу. Просимо вас підписати. Дякую. Давайте все. А далі ми його виконаємо одразу. Прийдемо сюди. Мій наказ, прохання виконати, будь ласка. Ось дивіться, будь ласка, вашу квартиру вам повертають. Відповідно, вони вже не є власниками ваших квартир. Спасибо. Скажіть, а що з такому режимі працювати вам взагалі не можна? Щодня? А ми приблизно в такому режимі щодня працюємо, тільки що нас президент щодня приїжджає. Але реєстратори так само виконуються. Сьогодні розглянули перед вами три справи, і три справи вже так само працівники виконали. Так, все. Все, квартири повернуті. Наказ виконано, ваші квартири повернуті вам. Швидко. Зараз їхати. Зараз ми оформимо спадщину до державного нотаріуса. Ми вам проведемо, покажемо сюди. Тримайте, будь ласка, ваші. Ми поїхали на роботу. Ваші копії документів тут все покажемо, оформлено. До державного нотаріуса ми теж покажемо. Так, звичайно, все буде. Добрий день. Добрий день. Доброго дня. Добрий день. Проходіть, будь ласка. Заходьте, будь ласка. Вітаю. Я вас вітаю. Скільки вам треба днів, щоб виїхати? Ну, знайти жилье і виїхати. Тиждень до... Хорошо, вам не приходиться. До наступного понеділка. 30 число. Так? Ну, так, да, наступний понеділок. На даний момент. Погоджуєтесь з усіма умовами, які так, були? Так, на даний момент ми погоджуємося. Я виражаю вдячність і думаю, що до понеділка, так як ми домовились, вони звільнять квартиру. Дякую вам. В першому стані, ніж я чекав.